Ми звертаємося до пана посла з проханням зв'язатися з його організаторами і, по-перше, розібратися в ситуації, по-друге, зробити так, щоб цей дикунський захід, це цинічно і аморально, бо те, що він насправді собою являє, це просто заробляння грошей на дикунському вбивстві тварин. Район знаємо добре, тому це сусідні села з угорського, румунського кордону, і ця традиція дійсно, на жаль, існує, і не потрібно її виводити в якісь рамки культури або фестивалі. Тут дійсно так дітей... Ані передачі, так?
Скажи, будь ласка, чего сегодня пришли все сюда? Ну, я лично пришла сюда, потому что я считаю, что в 21 веке не место публичной казни ради развлечения, тем более. Вот. И, ну, для меня достаточно этой причины. Ну, я считаю, что любая смерть, чья бы то ни была, она не может быть развлечением. Также я считаю, что когда люди и дети смотрят на подобное действие, это очень возвращает их психику, и ну, люди не могут быть после этого нормальными. Мне кажется, у нас так на Украине достаточно агрессии, войны, крови, и еще устраивать такие развлечения, ну, это нонсенс, это бред. Мы хотим с одной стороны мира, а с другой стороны...